Чули щось про молочні ванни у понеділок? Або ж про спокійні побачення у п'ятницю? А ще потужні магнітні бурі і сонцестояння. І це не всі передбачення на останній тиждень червня. Мене звати Олена Ковальова, і зараз я на зв'язку з астрологинею Іситою Гая. Які дні з цього тижня, з останнього тижня червня, будуть благополучні для природи, для плавання в басейні, на річці, вдома, в озері, не знаю, які дні саме? Я б рекомендувала вам для активності це середа і четвер, це найкращі дні. Середа – це творчий день, ви можете займатися плаванням, бути на природі, все буде до цього сприяти, і четвер – також прекрасний день для пізнання чогось нового. Вітаю, Ісіте. Вітаю. Це останній тиждень червня. Неділя – це виходить у нас 23 число, це 2 і 3. Що означають саме ці цифри саме у цей день, саме у цю неділю? Насправді, в неділю на людей буде впливати повний місяць. І також 21, 22 і 23 – це дні літнього сонцестояння, тому енергія буде максимально сильна. В деяких людей можуть підніматися емоції, деякі люди будуть себе відчувати наповненими, хтось буде відчувати головокружіння, можливо, головний біль. Двійка і трійка в сумі дають п'ятірку, а п'ятірка – це енергія Меркурію, це енергія руху, початку нового, відкриття нового для себе, нові проекти, нові ідеї, нові досягнення. І взагалом день енергетично дуже сильний. Я б радила в цей день присвятити час собі і присвятити час створенню своєї реальності. Подумайте обов'язково над тим, що ви хочете мати в майбутньому, які події хочете проживати, і постарайтеся наповнити саме цей день приємними емоціями та почуттями. Угу. А ось оця енергія Меркурія, п'ятірка, вона в цей день буде позитивно впливати чи негативно все ж таки на людей? Насправді це хороша енергія, вона приємна. Двійка – це місяць, і трійка – це Юпітер. Тобто поєднується і жіноча, і чоловіча частина. А Меркурій – це така андрогінна енергія. Це і не чоловік, і не жінка, але це і чоловіча, і жіноча енергія одночасно. Тобто в цю неділю ви зможете вирівняти себе і всі свої аспекти по чоловічій і по жіночій стороні. Понеділок, це у нас 24 червня. Розкажіть, що одягати у цей день, які речі, якого кольору, аби відчувати себе в понеділок максимально легко і безтурботно. Це така жіноча енергія, це білий колір. А всі кольори білого, відтінки білого, молочного, вони будуть сприяти для вас в цей день. А якщо у вас є жемчуг, жемчужине намисто, краще всього одягати в понеділок. І також в цей день прекрасна енергія для того, щоб працювати з місяцем. Я б радила в понеділок робити медитації саме ввечері, коли вже зайшло сонце. Ви можете звертатися до місяця, робити медитації у воді, навіть вдома, якщо у вас є ванна, ви можете набрати воду, вечором поставити свічки, зробити медитацію у воді, тому що місяць, він синхронічний з енергією води. Якщо у вас є змога воду додати молоко, в цей день дуже добре приймати ванну з молоком, можете туди додати пелюстки квітів, і все це буде сприяти омолодженню вашого тіла і відновленню на глибокому рівні. Чому саме молоко? Молоко білого кольору – це енергія місяця, насправді. Це енергія понеділка. І ось саме молоко, як енергія любові, також молоко – це любов, ведичні традиції, воно буде посилювати і відкривати вашу внутрішню любов, ваше серце. Як стають планети у цей день? На що краще людям звернути увагу саме у цей вівторок? Це день вогню, він зовсім інший,
І насправді я рекомендую якісь важливі справи ви можете відкласти, а в цей день зверніть увагу на своє тіло. Займіться спортом, займіться пробіжками. Ви можете зробити гімнастику, піти на танці. Будьте максимально активними в цей день. Відкладіть якісь зустрічі, відкладіть зустрічі з друзями, з колегами, з партнерами. Присвятіть цей день своєму тілу. Також я рекомендую саме в цей вівторок бути на максимально легкій їжі і займатися спортом. І саме це допоможе очистити вашу свідомість, злити негативні емоції, які є, і взагалом на наступному тижні ви будете почувати себе добре. Угу. А яку саме їжу споживати у вівторок? Що ви радите? Максимально легку їжу. Постарайтеся втриматися від важкої м'ясної їжі, втримайтесь від алкогольних напоїв, пийте чай, пийте сік, пийте воду, їжте фрукти, овочі. Тобто для кожного це індивідуально. Розкажіть, які оздоровчі вправи треба робити у цю середу, і взагалі чи ця середа буде такою здоровою, як цей вівторок? Середа – це день, коли ми можемо проявляти свою творчість, ми можемо займатися творчістю. Якщо у вас є якісь хобі, ви малюєте, ліпите, ось середа – день саме для цього. Також середа – це прекрасний день для комунікації, спілкування. Якщо у вас є важливі справи, зробіть їх у середу. Якщо у вас є важливі зустрічі, якщо вам потрібно вирішити якісь питання з документами, фінансові питання, прекрасно будуть вирішуватися в цю середу. Ось все важливе, що ви планували на тиждень, найкраще буде зробити в середу. А я вважаю, що здорове харчування потрібно кожного дня, але в середу зверніть увагу на свої емоції, на те, що вам хочеться, які у вас бажання виникають саме в цей день. Ви можете подарувати собі квіти, ви можете створити собі прекрасний настрій. А що буде у четвер в останній тиждень червня? Розкажіть, чи будуть магнітні бурі у цей день і як вони будуть впливати загалом на людей? Зараз відбуваються вибухи на сонці, велика вірогідність магнітних бур. І в цей четвер буде робота також з свідомістю людей. Можливо, в когось зміниться світогляд, ви побачите звичні вам речі під іншим кутом. Може статися з вами така ситуація, що ви дуже давно спілкувалися з людьми, і ви вже знаєте про них багато що, і розумієте, хто вони і що вони, і тут ви бачите їх зовсім в іншому світлі, зовсім під іншим кутом. І так в цей четвер ви будете переосмислювати ті речі, які ви знаєте. А які прикраси, із якого матеріалу краще носити у цей четвер? Можливо, це золото, або ж срібло, або ж якийсь інший камінь. На що звернути свою увагу саме в прикрасах? Насправді, четвер, він випромінює багато сонячної енергії, тому найкраще це золоті прикраси, каміння жовтого кольору. Я б рекомендувала вам носити бурштин. І ось це сонячне каміння і сонячний метал, він допоможе відкрити ваші здібності саме в цей день. П'ятниця. Розкажіть, що буде в романтичному плані, в романтичних стосунках у цю п'ятницю? Кому з пар пощастить або як, куди піти на побачення у цю п'ятницю? Насправді літня п'ятниця – це час для прогулянок. Тим паче погода буде вам сприяти і енергії будуть дуже спокійними.
але ви будете відчувати якусь внутрішню глибину, вам захочеться помовчати. Скоріше за все, ваші побачення, вони будуть спокійними, не бурхливими, ви будете мало розмовляти, більше мовчати, і навіть знаходячись з іншою людиною, ваш спектр уваги буде більше направлений в себе. Вам захочеться поспостерігати на дерева, на пташки, на небо. І також в цю п'ятницю поведіть себе на побачення, створіть собі це прекрасне побачення, підіть в прекрасне місце на вечерю, погуляйте містом, купіть собі квіти, зробіть собі настрій, тому що ви творець, і найкраще побачення насправді це побачення з собою. Ну і остання субота червня, 29 число, 2:09. На що спрямовані ці цифри? Що вони вкажуть? Куди їхати відпочивати у цей день? На природу, на шашлики, чи благополучним буде поїхати кудись поплавати? Що робити? Насправді субота – це день перезавантаження, це кармічний день. І дев'ятка – це енергія Марсу. Марс – це війна, це руйнація, Марс змітає все на своєму шляху, можуть бути проблеми на дорогах, в цей день може бути багато аварій, я попереджаю. Тому я б радила провести суботу досить спокійно. І взагалі субота – це найкращий день, щоб робити благочинність, благочинні заходи. Ви можете відвідати дитячий будинок, ви можете допомогти старим людям. Тобто зробіть в цей день щось прекрасне і важливе для інших живих істот, і тоді ось ця енергія Марсу і енергія Сатурну, вони не будуть впливати, вони не будуть на вас дивитися і руйнувати ваш стан саме в цей день. Тому що це дві енергії руйнації, які збираються разом, і важливим є ті вчинки, які ви робите в цей день. Зробіть цей день прекрасним для когось іншого. Скажіть, чим цей тиждень відрізняється від інших, саме цей тиждень? Кожен тиждень, кожен день і кожна хвилина унікальна. Головне, що з плином часу ми все більше наближаємося до себе. І ви будете помічати, як з кожним днем, з кожною хвилиною, годиною, тижнем все зайве буде відходити від вас. І ви будете почуватися ще більш собою, ще більш собою, ще більш собою. І ось цей момент є істинний момент просвітлення, куди ми всі з вами йдемо. Наступний тиждень – початок липня. Якщо у вас є якісь питання або прогнози на наступний тиждень, пишіть у коментарях, ну а я обов'язково запитаю про це у нашого експерта. Мене звати Олена Ковальова, до зустрічі у липні!